Автори фільму «Вільні громади. Успіх у деталях» кажуть, децентралізація дала громадам України шанс на краще майбутнє. Деякі території ним скористалися. І сьогодні важливо знайомити українців з історіями спроможних громад та поширювати їх успішний досвід. А для пересічних людей цей фільм у часи пандемії стане віртуальною туристичною екскурсією Україною і спонукатиме мандрувати після зняття обмежень. Для прикладу ми беремо територіальні громади України. Ми розповідаємо про цей локальний успіх і через розвиток місцевих. Ми хочемо відкрити Україну на міжнародний рівень, ну і щоб сама Україна про це знала, про свої громади, про особливості регіональні, місцеві. У короткометражці історії успіху семи громад з різних куточків України. Серед них і Покровська об'єднана громада Дніпропетровщини. Маючи колись потужне тваринництво, після об'єднання там зробили ставку на молочні кооперативи. Вони стали опорою для розвитку місцевої економіки. Але погляд та думки жителів громади спрямовані в майбутнє. Тому зараз роблять все, аби молодь після здобуття освіти поверталася додому. Ми поставили за мету, перш за все, сформувати податкову базу, залучити максимально і розуміти, що доходи в нашій громаді будуть постійними. І пріоритет, який ми поставили, це перш за все наші люди, наша молодь, наші діти, які повинні мати для розвитку все. Тому що якщо громада буде розвиватися тільки тоді, коли в громаду будуть повертатися молоді люди, які матимуть освіту, і, в принципі, для життя у них буде все. Творці кінострічки визначають, вони не просто хотіли показати заможні та успішні громади України, вони прагнули спонукати інших скористатися їхнім досвідом. Тому через конкретні ОТГ і активних людей розповіли про новаторські рішення місцевих проблем, втілення різних стратегій розвитку, які врешті змінили ці території. Децентралізація – це великий плюс для людей. Це той процес, який людині показує, що вона може сама відповідати за свою дійсність і за своє майбутнє. І стимулювати до цього саму себе, громаду, владу і так далі. Стрічку «Вільні громади. Успіх у деталях» можна буде переглянути в ефірі телеканалу «Відкритий» 4 лютого о 19:15 та 6 лютого о 18:15. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».